Це волонтерки Донни. Вони на театральному майдані роздають тернополянкам запрошення на безкоштовний огляд у лікаря-мамолога та УЗД молочної залози. За 2 години роздали 50 запрошень. Запрошення до онкодиспансеру на проходження безоплатного проходження мамолога-онколога ОЗД від 18 жовтня включно по 10 листопада. Значить, жінка повинна відвідати вулицю Купчинського, 8, онкодиспансер. Тернополянка Софія Микита розповіла, прийшла на Майдан, щоб підтримати акцію, попередити жінок, щоб вони вчасно зверталися до лікаря. Тому 2,5 роки почала мене боліти грудь, і я пішла сама до мамолога, зробила, і не направив, зробили УЗД, то все, і виявили, ну, невеличку пухлинку, але виявили. Тоді пішла до лікаря, він подивився і каже, треба оперувати. І так пішло, до операції було 2 хімії, потім операція, потім знову 2 хімії. І Богу дякую, вже 2,5 роки пройшло, і я задоволена. 56 жінок взяли участь у марші проти раку грудей. Вони пройшли від театрального майдану до площі героїв Євромайдану. Це Тернопільський обласний онкологічний диспансер. Тернополянка Наталія Бугера прийшла вперше на обстеження до мамолога. Запрошення отримала під час акції на Майдані. За її словами, потрібно заздалегідь займати чергу та записуватись на УЗД молочної залози. Тому що рання діагностика рятує життя людей. І вчасно поставлений діагноз допомагає вчасно правильно отримати лікування і подовжити життя пацієнта. Я тут вперше в такому закладі, не дуже приємно, але це дуже потрібно для людей, для жінок, особливо після 40 років. Людей на обстеження дуже багато, тому що зараз люди і жінки свідомі, але всі чекають, і я зайняла чергу. Я думаю, що я дочекаюся. Микола Подолян – лікар-мамолог, онкохірург вищої категорії першого хірургічного відділення цього онкологічного диспансеру. Розповідає, щоб дізнатися, злоякісний процес відбувається в молочній залозі чи доброякісний, використовують УЗД. В онкоцентрі для цього працюють 3 кабінети. УЗД в середньому у нас проходить в день, якщо взяти все разом УЗД, десь приблизно біля 80-90 жінок, які проходять обстеження з раком молочної залози. Можу впевненістю сказати, що ті жінки, які прийшли в ранніх стадіях, на початках хвороби, вони лікуються і рахуються практично здоровими жінками. Це проблема зараз у жінок номер один. Тому що по Україні зараз знаходиться на обліку біля 14-15 тисяч жінок, які хворіють раком молочної залози. В Тернопільській області десь приблизно 250-260 виявляються жінок з раком молочної залози, які захворіли вперше взяті на облік. Марія Котенко, Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному.